Початку війни СБУ квідувала 5 ворожих ботоферм потужністю понад 100 тисяч фейкових акаунтів. Вони діяли на території Харкова, Черкас, Тернополя, Полтави і Закарпатської області. Фейкові акаунти були створені у різних соцмережах, включаючи ті, які наразі є забороненими в Україні. Через цю армію ботів поширювалися фейки про війну РФ в Україні, а також йшло масоване нав'язування та виправдання російської ідеології. Таким чином ворог намагався інспірувати панічні настрої серед українських громадян і дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в різних регіонах. Під час обшуків правоохоронці виявили більше 100 комплектів GSM-шлюзів, майже 10 тисяч сім карток різних мобільних операторів, які використовували для маскування злочинної діяльності, ноутбуки та комп'ютерне обладнання із доказами незаконних дій, а також чорнову бухгалтерію. За даними фактами, СБУ уже розпочала кримінальне провадження і проводить усі заходи, необхідні для притягнення винних до відповідальності. Злочин кваліфікується за статтею 110 кримінального кодексу України, а це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, карається позбавленням волі строком до 15 років.